Продовжимо медичну тему з нашою гостею. Зі співголовою громадської спілки «Орфанні захворювання України» Оксаною Олександровою поговоримо про європейську підтримку в умовах повномасштабної війни. І дізнаємося більше деталей про орфанні захворювання і пацієнтів, які на них страждають. Я зустріну гостю. Доброго ранку. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, Ірино. Прошу вас, будь ласка. Дякую. Дякуємо, що завітали до нас. Ну і давайте тепер ми, якщо можна, я одразу і подивлюся, що це ви принесли, таке цікаве. Так. Давайте одразу глядачам нагадаємо, що таке орфанні захворювання. Орфанні захворювання – це, звичайним язиком, це рідкісні захворювання. Це, за законом, це ті захворювання, які зустрічаються один випадок на 2000. Але частіше ми кажемо про ті рідкісні випадки, коли бувають один на 100 тисяч, один на мільйон. Про такі тяжкі захворювання, які приводять до інвалідизації. І які без лікування можуть мати катастрофічні наслідки, так. Скажіть, будь ласка, як змінилося лікування під час повномасштабної війни? Можливо, виникли якісь додаткові проблеми? Звичайно. Звичайно, бо для пацієнтів з рідкісними хворобами лікування не має бути преривчатим. Угу. Вони мають кожен день чи кожен тиждень в залежності від захворювання приймати ліки. Але з початком війни багато ліків оказалось на складах, які були в окупованих зонах. І пацієнтам їх не змогли своєчасно доставляти. І це було таке дуже значне випробування. Звісно, ті пацієнти, які теж опинились в зонах обстрілів, в зонах, які попали під окупацію, це також стало дуже значним випробуванням. І у нас був виклик, як забезпечити таких пацієнтів, як зробити все можливе і неможливе, щоб вони все ж таки продовжували отримувати лікування своє. Ну так, це величезні проблеми з логістикою, з транспортуванням. Ну, і з логістикою. І зберігання, мені здається, да, теж. Через деякий час, в частності, коли вже в квітні місяці 22-го року звільнили Київщину, де були декілька складів, на яких було дуже багато ліків для орфанників на той час закумульовано. І ми змогли вже пацієнти це отримувати. Також ми звернулися за допомогою до міжнародних організацій, до своїх друзів в Європі, які займаються такими ж захворюваннями. І ми отримували перший півроку дуже багато гуманітарної допомоги, якою змогли забезпечити наших хворих. Скажіть, будь ласка, наразі вам вдається вирішувати всі проблеми якраз з ліками, з лікуванням, з, не знаю, логістикою, зберіганням ліків чи ні? Ви знаєте, рідкісні хвороби – це такі хвороби, коли, мабуть, ніколи не вдасться вирішити всі проблеми, бо це завжди виклик. Навіть у мирні часи ми завжди боремося за те, щоб пацієнти отримували своє лікування, бо зазвичай не всі хвороби його і мають. А коли воно з'являється, інноваційне це лікування, воно не завжди доступно для наших пацієнтів. З початком війни багато хто з пацієнтів виїхали за кордон, і вони почали отримувати лікування у інших странах, наприклад, тими препаратами, яких ще немає в Україні. І вони зараз не можуть повернутися саме тому, звичайно, що це лікування недоступно тут. І вони вже приїхали, бо вони дуже хочуть додому, але мають все ще там залишатися, поки це питання в Україні не буде вирішено. А можливо, є якісь міжнародні програми підтримки? Так, ми дуже багато спілкувалися з нашими друзями європейськими і міжнародними, які дійсно
дуже допомогли нашим пацієнтам у перший рік війни, і зараз продовжують допомагати. Це саме було допомога виїхати, допомога у придбанні необхідних ліків, необхідних медичних виробів, таких як концентратори кисню, інгалятори. Ну, досить багато. Також ми отримували і акумулятори, бо багато хто з пацієнтів у часи блекауту не змогли навіть отримувати, там, наприклад, концентратор кисню, він просто не працював. Бо не було електроенергії. Працювали інгалятори, так. Це було дуже складно. Ви, мабуть, пам'ятаєте, то, ну, великий пост був цієї теми, коли дівчинка на заправці приїхала для того, щоб отримати свою інгаляцію. А дехто просто не мог спуститися з верхніх поверхів для того, щоб, ну, в теж бомбосховище. Да, це, ну. Скажіть, а чим займається громадська організація, громадська спілка орфанні захворювання України? Наша громадська спілка існує з 2016 року. До цього було декілька організацій, які займалися окремими нозологіями. І у свій час ми вирішили об'єднатися, щоб разом вирішувати загальні для пацієнтів проблеми. В першу чергу це адвокація пацієнтів, це підняти голос пацієнтів на державний рівень, щоб держава могла забезпечувати таких пацієнтів лікуванням. Бо це лікування, яке пацієнти не можуть купити самотужки. По-перше, воно дуже коштовне, по-друге, його неможливо купити в звичайних аптеках. Бо це невелика кількості, які виробляються в незначних кількостях, вони не поступають в мережу аптечну. Це можна тільки за державною програмою зазвичай придбати ці ліки. І ми добились того, що на сьогоднішній день вже 16 нозологій за державною програмою забезпечуються ліками. Крім того, ми створили благодійний фонд «Орфанні Синиці», який займається безпосередньо допомогою пацієнтам, ліками, якимись, ну, саме матеріальними проблемами. У той час, як громадська спілка, вона більше спрямована на те, щоб законодательно вирішувати ті питання, які допоможуть вийти Україну на рівень з європейськими країнами і на такому ж рівні допомагати своїм пацієнтам. Я, до речі, сказала дуже цікаву річ стосовно того, що дуже багато хто, українців з дітками, повиїжджали за кордон і продовжують лікування за кордоном. Я знаю особисто, серед моїх знайомих є люди, які тут проходили лікування, але вони теж не знали про орфанні хвороби, тому що, ну, це дуже довгий шлях знайти саме саму хворобу, на що саме хворіє. Там же ж дають 10 неправильних діагнозів, потім ти проходиш безліч лікарів. І основна проблема – це правильна діагностика, тому що більшість орфанних захворювань – це генетичні хвороби. І я знаю, що неодноразово наші громадяни здають у нас аналізи, відправляють за кордон, і з-за кордону їм присилають, які ліки треба. Ліків тут немає. Скажіть, що у вас в планах на майбутнє? Можливо, міжнародні організації нададуть допомогу у, не знаю, покращенні самої діагностики, щоб зрозуміти хвороби, які лікування, чи, можливо, вони допомагають вам з постачанням ліків, які не заліцензовані, я не знаю, як правильно це сказати, але наші громадяни потребують цього? Це, ви знаєте, дуже складне питання, воно дуже широке, насправді. В нас немає простих. Чи це складно зараз зробити під час війни? Чи до війни Ні, теж були складності? Ви знаєте, не дивлячись на війну, ми
зробили дуже потужні кроки саме в цьому напрямку. Саме під час війни, бо цей процес почався ще до початку війни, але він не зупинився. І ми пишаємось тим, що саме в 22-му році ми змогли запустити сканування новонароджених. Створено в Україні 4 на сьогодні потужних центра. І кожна новонароджена дитина проходить по капельці крові діагностику з 24 видів рідкісних хвороб. До того сканувалися тільки на 4 захворювання. Тобто 24 – це дуже велике розширення, бо не в багатьох європейських країнах роблять на такий широкий спектр. І це дійсно було таким дуже потужним кроком. А це що вже при народженні роблять таке діткам зараз? Новонароджена. Так. Всім діткам, хто народжується з 22-го року, вже роблять таке сканування в пологових домах. Також продовжується робота і прийнята програма... Зараз я сформулюю. Прийнята покроковий план дій щодо допомоги орфанним хворим. І на сьогодні створюються експертні центри по різним нозологіям. Тобто тепер, коли лікарі заподозрюють, що на той чи інший діагноз, вони вже будуть знати, до кого звернутися в Україні, де зможе мультидисциплінарна команда обстежити таку дитину. Більш того, створено хаб при Охматіті, де можуть звернутися навіть лікарі. І самі, зазвичай лікарі можуть пацієнти, які не знають, який на сьогодні в них діагноз, які можуть зв'язатися з міжнародними референтними центрами. І вони допоможуть для того, щоб допомогти установити точний діагноз для таких пацієнтів. У нас були такі випадки за час війни, коли ми відправляли дані пацієнтів до таких міжнародних клінік, експертних центрів, і вони надавали консультації чи визивали таких пацієнтів для того, щоб вони пройшли обстеження і встановити, чи підтвердити, чи не підтвердити рідкісний діагноз. Це велике досягнення. Ви молодці. Дякуємо вам. Так, але це проблем все рівно залишається, я кажу, дуже багато на цьому шляху, бо після того, як діагноз встановлено, треба знати, як його і чим лікуватись. І на сьогодні дуже тяжкий шлях реєстрації і доступу до цих ліків в Україні. Бо дорогі ліки не завжди наша держава може купувати. Не всі компанії фармацевтичні хочуть виходити на український ринок для того, щоб зареєструвати такі препарати. Бо коли їм треба там забезпечити 10 чи 20 пацієнтів, тобто тут треба зробити багато, скажімо так, дій, потратити багато грошей для того, щоб цей препарат з'явився у нас в Україні. Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали до нас, і дякуємо за те, що робите. Продовжуйте. Ми бажаємо вам наснаги. Боже, я вам дякую. Як це приємно зранку отримати такий чудовий букет. Друзі, сьогодні у нас в гостях була співголова громадської спілки орфанні захворювання України Оксана Олександрова.